1901 рік, серпень, 21 серпня, середа. З 1894 року точаться суперечки між Чилі та Аргентиною щодо прикордонної території Вандах. Згідно з офіційними повідомленнями, було вирішено створити спільну слідчу комісію по врегулюванню цього питання. 22 серпня, четвер. Уряд Японії приймає рішення про реорганізацію армії і флоту. Надалі начальники штабів обох родів армії будуть незалежні від військового міністерства і флоту і відповідатимуть лише перед імператором Муцухіто. 23 серпня, п'ятниця. Британська військова адміністрація в Капській колонії, провінція Квінстаун, наказала закрити всі магазини через воєнний стан. При цьому забороняється накопичувати великі запаси їжі. 24 серпня, субота. Османський султан Абд аль-Гамід II видав указ, що права однієї французької компанії ні в якому разі не повинні бути порушені в майбутньому. Того ж дня, 24 серпня. У військовому конфлікті між Колумбією та Венесуелою уряд США під керівництвом президента Вільяма МакКінлі пропонує своє дипломатичне посередництво, однак пропозиція Вашингтону не мала успіху. 25 серпня, неділя. У Цюріху, Швейцарія, кілька тисяч соціал-демократів демонструють проти вислання з країни анархістів. Водночас вони протестують проти порушень владою прав громадських асоціацій. Того ж дня, 25 серпня. Китайська місія спокути, тобто визнання своєї провини під час боксерського повстання, на чолі з принцем Чунь, прибуває до Базеля. Через суперечки щодо форми спокути, які вимагає уряд Німеччини, подальшу подорож до Берліна було відкладено до 2 вересня. Того ж дня, 25 серпня. Згідно з рішенням російського уряду, порт Артур, китайською Люшунь, має розвиватися як морський порт. Він є частиною китайського міста Люта в Манчжурії. Стратегічно порт Артур розташований біля входу в затоку Похай. В 1894 році був завойований Японією. А з 1898 року орендований Росією на 25 років. 26 серпня, понеділок. З від'їздом французького посла Жана Антуана Ернеста Констана з Константинополя, нині Стамбул, загострюється конфлікт між Османською імперією та Францією. Восени це призведе до окупації французькими військовими кораблями османського порту Мітіліні на острові Лесбос. 27 серпня, вівторок. Римський папа Лев XIII призначає аббата Віліброда Бенцлера єпископом Метца. В той самий час помічником єпископа в Страсбург було призначено секретаря папської нунціатури Цорна фон Булаха. Призначення зустріли різкі протести в церковній пресі Ельзасу. Критики побоюються подальшого посилення німецького впливу на території, які раніше належали Франції. Того ж дня, 27 серпня. Сейм в Богемії в Празі завершує засідання. Під час сесії депутати погодили нову виборчу систему. Після цього в сільських громадах запровадять прямі вибори. 28 серпня, середа. Османський уряд наказує своїм дипломатичним представникам вимагати від великих держав переговорів щодо закриття іноземних поштових відділень в Османській імперії. Після банкрутства Османської держави в 1875 році важливі сфери державного управління були передані під міжнародний нагляд. 29 серпня, четвер. Генеральним секретарем Міжнародного арбітражного суду в Гаазі стане колишній генеральний секретар Міністерства закордонних справ Нідерландів.
Третейський суд був утворений в квітні. 30 серпня, п'ятниця. Француз Моріс Гарен виграв велогонку Париж-Брест. Того ж дня, 30 серпня, знову відкладається прибуття до Берліна китайського посольства з Покути під керівництвом принца Чуня. Згідно офіційних джерел, виникла суперечка щодо умов проведення аудієнції. Уряд Німеччини вимагає від керівника посольства неодноразово вклонитися кайзеру Вільгельму II. 31 серпня, субота. В Парижі османський уряд під керівництвом султана Абд-аль-Гаміда II безуспішно намагається відновлення відносин. Того ж дня, 31 серпня, за словами дипломатів, в італійських колоніальних територіях Африки йде жвава работоргівля. Згідно з повідомленнями, центром нелюдського бізнесу є ефіопське портове місто Массауа на березі Червоного моря, яке було окуповане Італією в 1885 році. Того ж дня, 31 серпня, у національній польській агітаційній публікації, яка виходить у німецькому рейху під заголовком «Одна нація, одна думка», говориться, що незважаючи на те, що Польща поділена між німецьким рейхом, Росією та Австро-Угорщиною, це робить для поляків лише зовнішню, чисто формальну річ. Змістом їх існування є приналежність до польської нації. У 19 столітті в Польщі відбувалися чисельні повстання проти іноземного панування, які були жорстоко придушені. Того ж дня, 31 серпня, за офіційними повідомленнями, незважаючи на протести Британії, російський уряд поки не хоче звільняти територію Манчжурії, яку він окупував. Манчжурія була окупована під час боксерського повстання. Того ж дня, 31 серпня, російський уряд попереджає 12 фінських газет стосовно їхніх опозиційних тенденцій. У 1899 році, так званим лютневим маніфестом царя Миколи II, була ліквідована автономія Великого князівства Фінляндського. Російський генерал-губернатор Микола Бобріков керує країною, проводячи жорстоку політику русифікації.